Салют, піпл, з вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди, ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну сьогодні, друзі, я вам розповім, яким чином українізувався Valorant. Ще трошки про нову трилогію Відьмака, перші оцінки по грі Бога війни, що не так з Atomic Heart, про горор від Кодзіми і ще багато чого цікавого. Тож го дивитися, я створив. Ну, я не знаю, чи помітили ви чи ні, але ще наприкінці жовтня Riot Games приєднали Україну до східної частини Європи з точки зору гри Valorant. Тобто це стосується змагального регіону. Ну, для тих, хто не був в курсі, то раніше Україна відносилась до так званого СНД, де перспектив, якщо казати відверто, немає жодних. Однак у східноєвропейському регіоні, де лідером є польське видавництво Riot, відбувається величезне зростання і просування змагального сегменту як для аматорів, так і для програвців. І от нарешті вже у 2023 році стартує ліга Valorant Challengers East Surge, де змагатимуться команди з 23 країн Центральної та Східної Європи. І Україна там теж буде представлена. А відносно нещодавно з'явилася ще одна приємна новина. Усі прийдешні турніри матимуть також офіційну українськомовну трансляцію. Це база, це фундамент. Все вірно, друзі, українська мова тепер вже і тут. І проходитиме пряма трансляція на Twitch-каналі UVC. Ну а ми з вами рухаємося далі і пропоную подивитися, що ж там коїть з польськими проєктами. Нова трилогія The Witcher, і перша частина якої відома поки що як Project Polaris, знайшла режисера, і ним став Себастьян Калемба, який похвалився призначенням у Twitter. У польській студії він працює вже понад ніж 6 років. І, до речі, до початку кар'єри в CD Projekt Red він кілька років працював у Platic Image. Менше з тим, він був аніматором персонажів Відьмака 3 Дике полювання, провідним аніматором доповнень до нього та режисером анімації в Cyberpunk 2077. А рік тому Калембу підвищили до творчого керівника. Нині ж в основу проєкту ліг двигун Unreal Engine 5. Проте повернутися на континент геймери зможуть, у кращому випадку, наприкінці 2025 року. Так, друзі, гра за Бога війни Кратоса вже вийшла, проте навіть ще до релізу, були дуже круті позитивні оцінки. Адже ще 3 листопада, менше ніж за тиждень до релізу гри на PlayStation 5 та PS4, минув термін дії ембарго на огляд сіквела God of War 2018 від Santa Monica Studio. І судячи з усього, критики загалом тепло зустріли продовження історії про Кратоса та Атрея. На момент, наприклад, саме зйомки цього відео, оцінка екшену на OpenCritic сягає 94 бали, та на Metacritic 100. Оглядачі здебільшого хвалять як сюжет, так і геймплей, хоча він і не надто відрізняється від минулого. І кажуть, що гра є гідним завершенням історії про скандинавський пантеон богів. Також багато хто зазначив, що гра залишається захоплюючою, навіть незважаючи на велику тривалість, і відзначають, що це справжній блокбастер, який виправдовує очікування гравців, які чекали від сиквела більшого розмаху. Проте, друзі, скажу відверто, не всі рецензенти вважають, що гру Ragnarok, в неї не вийшло все ж таки переплюнути свою попередницю. Про це згадують журналісти, які оставили оцінки 9 або менше із 10. А на момент зйомки відео рецензія з найнижчою оцінкою з врахуванням на OpenCritic – це текст корейського підрозділу IGN, який поставив грі 6 з 10. У своєму огляді автор заявив, що Ragnarok достатньо відрізняється від попередньої God of War і не демонструє жодної еволюції та кроку вперед порівняно з нею. Однак інші оцінки на агрегаторі виявилися не нижче, ніж 4 з 5 та 8 з 10. Останнім часом про Кодзіму я вам розповідаю немало. Не будемо порушувати наші нові традиції. Послухаємо ще. Ні для кого вже не секрет, що Хідео Кодзіма, окрім другої частини Death Stranding, працює над горором Overdose, про який ми поки що практично нічого не знаємо. Але, як повідомляє Том Хендерсон, у низці приватних серверів Discord вже почали з'являтися скріншоти з нею за участю Маргарет Куелі. І, якщо що, то це акторка відома саме гравцям по ролі мами. Так от, якийсь час тому на сайті Хендерсона з'явилася інформація про трейлер, який готується для презентації гри. Журналіст описав лише пару кадрів, що героїня Куелі з ліхтариком пробирається темним коридором. Але і цю новину Kojima Production начебто чемно попросили видалити. Проте і це не все. Є ролик, який зняли на телефон, і саме відео дає приблизно зрозуміти, яким буде гор. Кадри з ігровим процесом явно не фінальної версії демонструють, як головна героїня із зовнішньої Маргарет Куелі блукає коридорами покинутої будівлі. Вона озирається на всі боки і реагує на різні звуки. А за спиною дівчини двічі з'являється монстр,
себе. А перед виникненням противника на екрані миготів червоний спалах світла. На другий раз головна героїня побігла і спробувала сховатись. Однак наприкінці дівчина почала сильно кричати, ніби противник її наздогнав. Ну а закінчиться ролик написом «Гра Хідео Кодзіми Overdose». Ну а перш ніж, друзі, ми з вами перейдемо до цікавенького трешу, хочу подякувати наших спонсорів YouTube та патронів. Ну і донаторів, звичайно, на Donatello. Хоч зараз нас і архі мало, хоч зараз нам творити контент архі важко, по багатьом причинам, як мінімум світло, але тим не менш щира дяка всім, хто нас підтримує зараз. Ну, якщо ви хочете долучитись стати новачком підтримки українськомовного контенту, україномовного контенту, поширювати його на Ютубі, долучайтесь до нашого патреона або спонсорства YouTube, краще патрон, бо там менша комісія, і таким чином ви зможете нам допомогти. Навіть $1 на місяць буде достатньо, якщо нас буде багато. Ну а ми працюємо так, як можемо, враховуючи всі обставини з електроенергією в Києві. Та й не тільки в Києві, а по всій Україні. Як би там не було, щиро дяка вам. Ну, після зливу Atomic Heart у помийний ВК Play продовжують спливати ті чи інші деталі, що ж там взагалі буде коїтися з грою. Саме на Росії. Тож для Росії, Казахстану та ще кількох країн Atomic Heart стане ексклюзивом ВК Play. Також вона буде доступна у сервісі Xbox Game Pass, проте, як виявилось, доступна Atomic Heart буде у Game Pass не завжди і не скрізь. Про це заявив представник Moonfish, що от саме Atomic Heart не буде у Xbox Game Pass для Оркостану. Однак недвозначно дало зрозуміти, що користувачеві можна здійснити віртуальний переїзд, якщо потрібно. Ну, типу на інший регіон. Хоча, будемо відверті, хто там ще буде змінювати? Вони просто тупо її запіратять з торренту. Однак наразі під питанням наявність російської озвучки та російських субтитрів у Atomic Heart у турецькому регіоні. Ну, наприклад, God of War Ragnarok у турецькому PSN поставляється без російської локалізації. Тож, якщо лаптяноги вирішать зекономити, то сорян, залишиться без локалізації. Ну, тим часом студія One More Level, вона провела трансляцію, присвячену дворіччю гри Ghost Runner. Гра вийшла у нас ще в жовтні 2020 року, і як оголосили розробники, гра продалася на 1,5 мільйонів копій. Тож нині студія опублікувала першу добірку ігрових концепт-артів. А наразі у процесі створення Ghost Runner 2 розробники намагаються вивести бойовик на новий рівень, тож друга частина має стати набагато масштабнішою та різноманітнішою. Насамперед це стосується бойової системи, тобто нам хочуть дати набагато більше коштів та варіантів протистояння противника. Ну а інші детальні подробиці про Ghost Runner 2 обіцяють подати нам вже навесні 23-го року. А от сам реліз поки що намічений на 4-й квартал 23-го року на PlayStation 5, Xbox Series SX та ПК. Тим часом видавець Prime Matter та розробник Brace Token випустили новий пригодницький горор The Chant, як на ПК та на Xbox Series SX і PlayStation. А разом із релізом гри був представлений новий трейлер, який присвячений історії та битвам головної героїні з різними чудовиськами з іншого виміру. Самі ж події у грі розгортаються на віддаленому острові, куди героїня вирішила вирушити на семінар із духовного зростання. І от під час групового ритуалу відкриваються ворота у простір жахів, звідки почали з'являтися сектанти та чудовиська. Тож наша головна героїня має постаратися вижити в боротьбі з ними і розгадати таємниці острова, щоб навернути ритуал назад і рятувати всіх його учасників. А для битви з потойбічними противниками героїні належить збирати різні матеріали для створення зброї, а також загартувати своє тіло, розум і дух для захисту та набуття надприродних здібностей. Так, хто в нас тут є, які хотіли 4-го відьмака? Якщо такі є, у мене для вас позитивні новини. Знайомтесь, це Себастьян Калемба, який до цього був провідним аніматором The Witcher 3 Wild Hunt і Cyberpunk 2077, а потім взагалі став головою аніматорів у всій CD Projekt. Тож нині розробкою 4-го відьмака очолить Себастьян Калемба. При цьому пан Калемба керуватиме не лише роботою над 4-ту частину, а й усією новою трилогією. Про це сказала сама CD Projekt. І от щодо всього цього сказав сам Калемба. Я працюю над новою сагою про відьмака. З того часу, як я приєднався до CD Projekt Red, у мене зміцнилась віра, що немає нічого неможливого. Піднімати планку, розповідати емоційні історії та творити світи – це те, заради чого всі ми тут. Я не знаю, чи грали ви за чарівну Елою в постапокаліптичному світі, але не секрет, що під час розробки гра виглядає зовсім інакше, ніж ми її бачимо в результаті, як геймери. Тож Horizon Forbidden West не стала винятком. Автори Forbidden West показали кадри гри під час розробки. До релізу пройшов дуже великий шлях. Деякі деталі Horizon Forbidden West мають відомі риси, а щось досить сильно змінилося до самого релізу гри. І, до речі, під час розробки, звичайно, використовуються як чорнові варіанти текстур, так і анімації.
анімації. І от у результаті народжуються незвичайні картини. Ну, в цілому, друзі, це не вперше, коли розробники діляться кадрами розробки ігрового процесу. Ну, наприклад, під час зливу деяких даних по GTA 6 з компанії Rockstar, багато компаньйонів, партнерів і, скажімо так, інших студій вирішили підтримати своїх, друзів по цеху, якщо так можна сказати, своїх розробників, друзів, і злити теж певну інформацію по своїм іграм. Ну, це був дуже крутий респект. А вам, друзі, окремий респект за те, що поширюєте нашу спільноту і надалі ще й на Discord-сервері Human Vast. А якщо хтось був не в курсі, то ми тут спілкуємося, граємо, про щось ведемо суперечки тощо. І всім новеньким будемо раді. Тож доєднуйтесь. Тим часом видавець Revenge Games та розробник Dreamside Interactive оголосили про дату виходу в ранній доступ виживача з елементами RPG та відкритим світом Frozen Flame. Тож вже невдовзі, 17 листопада, гравці зможуть вирушити вивчати великий світ Аркани. Розробники випускають Frozen Flame у ранній доступ з метою отримати більше фідбека від фанатів та розвивати гру в найкращому напрямку. А повноцінну версію гри вони мають намір випустити протягом наступних 12 місяців. До цього моменту команда поступово наповнюватиме гру додатковими біомами, ігровими механіками, монстрами та іншими видами контенту. А у ранньому доступі всім нам гравцям будуть доступні наступні речі: це 50 рецептів для крафту, 40 вітринних матеріалів, 4 біоми, 20 видів монстрів та усі основні механіки. Цим часом компанія Blizzard під час матчів гранд-фіналу Overwatch League представила нового героя Overwatch 2. Ним став Омник-ченець на ім'я Раматра, який є танком і з'явиться у грі разом із другим сезоном Overwatch вже 6 грудня 2022 року. Як бойова машина, Раматра, як і його родич Дзенята, в один момент вирішив змінити своє життя і ступити на шлях ченця. Тож новий персонаж матиме дві стійки. У першій він зможе за допомогою палиці провокувати супротивника і створювати щити, а в другій завдавати ворогові потужної шкоди. Ну а докладніше про персонажа Раматра розробники нам обіцяють розповісти вже найближчим часом. Ну і звичайно продемонструють ігровий процес за нового персонажа. Рухаємося далі і бачимо, як видавець Overseer Games та розробник Digital Reef Games анонсували дату релізу підводного містобудівного симулятора з елементами виживання Aquatico. Також компанія вирішила провести нове бета-тестування симулятора, яке розпочалось вже 11 листопада та тривало кілька днів. Тож учасники цієї бети отримали доступ до більш удосконаленої гри в порівнянні з попереднім тестом. І менше з тим, їм на вибір було запропоновано два сценарії: розпочати гру із самого початку з повністю новим туторіалом, або ж стартувати з уже збудованим містом, який готовий до розширення. Крім цього, в майбутньому в беті з'являться нові функції, як, наприклад, експедиція, яка дозволить відправляти жителів у глибини океану для розвідки та збирання ресурсів, плюс купольні з'єднання, системи вихованців та панелі з оновленим дизайном теж стануть частиною тесту. Ще однією важливою деталлю, про яку згадали розробники у своєму анонсі, стало вилучення демоверсії гри. Проте розробники обіцяли повернути у майбутньому вже оновлену пробну версію. Гра ж вийде на ПК, в Steam і Epic Games Store 19 січня 2023 року. Видавець Curve Games та розробник Triangle Studios випустили новий науково-фантастичний шутер з видом зверху From Space, який можна грати у соло та разом із друзями. Ну а щоб відзначити цей реліз, компанія представила новий трейлер, де показують особливості гри та її геймплей. Тож у From Space вам доведеться зіткнутися з рожевими інопланетними загарбниками. Протистояти їм здатні 6 героїв, кожен з яких має унікальні здібності. І також під час підвищення рівня у них з'являться нові раси, які відіграють важливу роль протистояння. На додаток до цього неоцінену допомогу у визволенні землі надасть великий арсенал із більш ніж 30 видів зброї та гаджетів. Ну а наразі ж в мене для вас на сьогодні все. Підписуйтесь також на наш стрімерський канал і на Twitch також можете, на IT канал і на спортивний, якщо вам цікаво. Всі активні посилання в описі під відео. Ну а з вами, як завжди, був Human і, як завжди, кайфової вам гри.